Вони підкорювачі неба, щасливчики, кому випала можливість сам на сам боротися із стихією повітря. За плечима спортсменів-парашутистів не один стрибок, як самостійний, так і у тандемі. Але попри величезний досвід, нехтувати звичайними правилами безпеки вони не можуть, адже небо помилок не пробачає. Тому традиційно перед виходом до літака, а опісля і у літаку та перед самим стрибком, вони уважно перевіряють спорядження один одного, аби після нетривалого польоту м'яко приземлитися на землю. Ми маємо літак Ан-2, з якого ми здійснюємо ці парашутні стрибки, користуємося новими системами парашутними, американськими Т-10 куполами, дуже безпечна, надійна система, безвідмовна, тобто відійшли вже від радянської зношеної, грубо кажучи, парашутної техніки. Досить безпечно і якісно виконуємо стрибки, плюс тандем-стрибки з 3000 метрів, де 1500 метрів перших стрибаючий пролітає разом з інструктором у вільному падінні швидкістю, там, грубо кажучи, 200 км на годину. Це особлива емоція, особливі враження. Ну і вже з 1500 вони планують на парашуті, який управляється інструктором. Достатньо комфортна м'яка посадка, абсолютно не травматична, тобто дуже комфортний послуга. Само собою надаємо послуги по самостійним стрибкам десантним, тобто бажаючи здійснювати стрибки одиночні, роблять це з висоти 1000 метрів з цими парашутами, що я сказав. Окрім стрибків у тандемі, у Рівненському авіаційно-спортивному клубі надають послуги і самостійних десантних стрибків. З висоти 1000 метрів новачки, які хочуть випробувати себе та зробити рішучий крок у житті, стрибають після попереднього 2-годинного інструктажу з фахівцем. Плигають усі охочі переважно у вихідні за хорошої погоди та сприятливого вітру – не більше 6 метрів за секунду. Що стосується парашутних стрибків, ми стрибаємо без умовно стрибаємо субота-неділя за наявності погоди, тобто будь-яка субота-неділя, якщо є погода, ми обов'язково здійснюємо стрибки. Один підйом бере 9 або 10 першоразників, ну, грубо кажучи, комплект 10 чоловік. Таких підйомів ми можемо зробити в день 6-8. Попри плани та бажання людей, природа неодмінно вносить свої корективи. Так і було ось із цим чоловіком. Напередодні він пройшов детальний інструктаж з поведінки у літаку та у небі. Втім, сильний несприятливий вітер здійснити мрію не дав можливості. Тож стрибок перенесли на наступний день. Ми вчора приїжджали, пройшли вчора навчання і весь день ждали. Не було погоди, був вітер сильний. Ну, рішили не приїхати. Благо, сьогодні приїхали і героїчно пригнули з парашутиком. Емоції та враження від стрибка, каже чоловік, не можна порівняти ні з чим. Це, додає, потрібно відчути на собі. Прикольно було перших 3 секунди, коли відділились від літального апарата. Самі яскраві відчуття. Перед тим, як здійснити стрибок, людина має зареєструватися. Насамперед, для того, аби поінформувати працівників авіаклубу про стан свого здоров'я та отримати короткострокову страховку від отримання спортивних травм. Перед стрибком люди приїжджають до нас, заповняють заяву бажаючого виконати ознайомчий стрибок з парашутом, в який вписують свої всі анкетні дані. Так само ці дані ми переносимо в страховий договір. Ми страхуємо в страховій компанії «Акса». Ця страховка діє всього 2 дні, вона мінімальна від таких спортивних легких травм. Після реєстрації новачки обов'язково мають пройти інструктаж, по успішному завершенню якого отримують допуск до стрибка з парашутом. У першу чергу, коли люди приходять, проходиться курс інструктаж, це наземна підготовка. В першу чергу наземна підготовка і управління парашутом після покидання літака та доповненого його приземлення. Одяг, в якому бажаючі здійснюють стрибки, має бути зручним та повністю закритим, зауважує інструктор. Взуття має міцно обхоплювати та тримати ноги, аби приземлення було не травматичним. А саму правильну посадку усі старанно відпрацьовують, іще перебуваючи на землі. Ноги потрібно, щоб були разом, напівзігнуті в колінах і чуть податі вперед. І при цьому при зіткненні з землею, спортсмен має зреагувати, в яку сторону його хилить, куди правильно впасти, зробити кульбіт, переворот, щоб зняти динамічну нагрузку з позвоночника.
Кроком до певних змін називає цю важливу подію в житті дівчина Яна. Стрибок з парашутом їй подарував хлопець на невеличку річницю. Розповідає, упродовж 5 років у неї визрівала ідея виконати стрибок. А коли така нагода випала, наважилася без жодних вагань. Сьогодні була така одна з найбільших моїх мрій здійснена. Я спрыгнула з парашутом самостійно. Перший раз. Які враження? Неймовірні. Це був подарунок, тому, напевно, цей подарунок запам'ятається мені на все життя. Зовсім не страшно, так як я думала, що мені буде дуже страшно, зовсім не так. І я знаю точно, що це змінить моє життя, тому що це був крок до того, до змін, до певних змін. Відчуття, яке переживає людина під час стрибка, і справді незабутні. А головне, що це маленька перемога над собою, над своїми страхами та можливість під час вільного падіння переосмислити усе своє життя. Ольга Мосійчук, Олег Степанюк. У ритмі подій.